Швидкому відновленні 20-ї школи зацікавлені всі. Для старту реконструкції не вистачає результатів експертизи від проєктантів та коштів. В даний момент ми займаємося отриманням кредиту на міський совет в розмірі 20 мільйонів, щоб за счет цих средств почати реконструкцію школи. В прошлом году у нас в городе був губернатор Олександр Вікторович Бондаренко. Он также обещал помочь в этом вопросе. Потом в конце этого месяца мы направим официальное письмо в облгосадміністрації, подложим туда вывод экспертизы, будем просить деньги в області для того, щоб в цьому році приступити до реконструкції школи. Там необхідно реконструювати два корпуси, старий корпус і новий корпус, а також привести в порядок столову. Якщо область виділить кошти, то реконструюють всю школу. Якщо ж ні, відновлять хоча б один з корпусів, аби розпочати навчання дітей. Мечтаємо об этом, що школа буде отремонтирована, восстановлена, і ми всім своїм составом вернемся в школу. Наразі учні початкових класів навчаються в 42-й та 19-й школах. Дітей щоденно підвозять до навчальних закладів на шкільних автобусах. Їх надала міська влада. Старшокласники навчаються у профтехучилищі номер 24. Ірада Акімова, Олександра Філь, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».